Королівський смак. Смакуй по-королівськи. Прем'єра на ТЕТ. Наші зіркові ведучі. Королева шоу-бізу Оля Полякова. Я виходжу з таким щастям, що я йду до свого слухача. І гуру кулінарії Влад Міцкевич. Треба нарізати міленько, а зробили вінігрет. І це найвеселіше кулінарне реаліті. Він готує, вона крує. В кожній програмі три різні пари будуть готувати однакову страву від шефа. У вас буде всього одна година. Це точно соус. Це буде кулінарна битва. Аби виграти приз – 25 тисяч гривень. Не переможеш, тобі дома кабзда. За допомогою спеціальної гарнітури дівчата будуть давати настанови своїм коханим. Давай, скоренько! Та пюре поклади до м'яса! Я – той, хто їсть, а не готує. Чи зможуть пари почути один одного, аби подати ідеальну страву і виграти суперприз, все залежить від їх взаєморозуміння. Помовчи 5 секунд, бо я те зараз вироблю. Кулінарні пристрасті починаються. Все, я зараз тут буду сидіти, як маленька дитинка, і просто кричати. Кажуть, що чоловік на кухні, то до біди. Оля, ти щось наплутала, то кажуть про жінок на кораблі. Нічого я не наплутала. Чоловік на кухні – біда продуктом. Неперевершена, чарівна Оля Полякова. І наш шеф – ходяча кулінарна енциклопедія Влад Міцкевич. І це шоу «Він готує, вона крує». І ми починаємо. Запрошуємо наших прекрасних учасників. Вітаємо вас! Родина-команда, спільні діти, спільний бізнес і навіть татухи в них однакові. І написано там «Не здаватися». Наші прекрасні перші учасники – Аня і Вадим. Що там за тату таке? Показуйте. У нього на нозі, а в мене таке на плечі. От дивіться, у вас сперечання. Ви просто кожен стоїте на своєму. Але у вас такі татухи. Ніколи не здавайся. Хто кому поступиться? Він? Ніхто нікому не поступається, ні. Ми – родина-команда. Ми – найпозитивніша, найвеселіша сім'я. Ми не боїмося роботи, ми люди прості, з народу, з села. Маємо власний бізнес – це турагенцію в Миколаєві, яка наразі приносить не так багато грошей, як би нам хотілося, тому що самі розумієте, яка зараз ситуація. І ми вирішили з чоловіком відкрити магазин, магазин одягу. Там, де гроші, там, де хороша робота, там і ми. Мій чоловік класний, з почуттям гумору. А вона мене надихає на це, що треба завжди йти вперед і добиватися своєї цілі. Жінка – це шия, а чоловік – це голова. Куди шия повернеться, туди голова і дивиться. Не з того, не з цього буває істерить. Не того, не з того, не з цього. Ну, ладно, з того, з цього. Момент якийсь, ну, мілоч. А вона може це так собі перенакрутити, що, ну, істерика, я... Аня, ти що робиш? Ну, та видихни. Я така більш, знаєте, імпульсивна, запальна. Він може мене вчасно стримати. Налиє мені 100 грам, сядемо, поговоримо, кулешам. І все буде чітко. Готую в сім'ї я, тому що в мене 3 мужики. Це чоловік і 2 сина, в мене собака, я маю всіх нагодувати. Ми пообіцяли нашому місту, що ми в Миколаїв привеземо перемогу. І стратегія така... Мені менше нервуватися, йому більше мене слухати. Королівський смак. Смакуй по-королівськи. Скільки ви вже разом? Ми разом 11 років вже. А 10 в шлюбі. Я, як людина досвідчена, знаю, що перша криза – 3 роки, потім друга 5, криза – 5, 7 і 11, говорять, найважча криза. Що ви зараз відчуваєте? Криза наближається чи навіть не відчуваєте? Ви знаєте, ні, немає кризи поки. Нема. І перша криза була в 5 років. Так. І потім не було. Все. Що було, коли у вас була криза? Сварились. Плакала до мами, йшла, потім забирав мене. Я ніколи не йду з хати. Я завжди чоловікові своєму кажу, це моя хата, як тобі треба, можеш іти. Це з досвідом прийшло. Ну, будемо бажати вам удачі. Нехай ваше гасло «Ніколи не здаватися» допоможе вам сьогодні. Дякуємо. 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 Наша наступна пара. Вони крутяться весь день. Він з дітьми, вона на пілоні. Нянь.
тобто бейбісітер Макс та його кохана, тренер із полденсу Настя. Що це таке бейбісітер? Ну, чоловік якийсь дитиною чи що? От що це за лице? В нього таке лице буває, я вам скажу, коли він говорить про жінок. І якщо мужчина має якусь нестандартну професію. Ну, що стандартного в твоєї професії? От я вважаю, я що чоловік повинен бути кремезний, носити, я не знаю, рельси, плавити метал. А він готує соус бішамель. Непогано, як на мене. Оля, ну що знову це почалося? Я не можу. Ну просто привід цієї жінки енергію. Не можна її як зупинити. Я працюю няним. Ця професія сама обрала мене. Друг попросив посидіти з малим, тому що няня захворіла. Йому сподобалось, я кажу, слухай, давай я буду замість няни з ним гуляти. І так пішло, поїхало. Сарафанка пішла, і це з'явилося як професія. І я тренер полденс. Танцюю на пілоні я вже десь 10 років. Я знаходжуся завжди в колі прекрасних жінок. Це жіночий вайб, це дуже заворожує кожного дня. Ми пара котиків. Він мій кіт. Вона моя киті. І нам не потрібно слів, щоб зрозуміти один одного. Я і Максим – це одне ціле, тому що ми зв'язані на не тільки на фізичному рівні, але й на духовному. Разом з Максом я стала максимальною кішечкою. Він відкриває в мені прям таку сексуальність, відвертість. Таку кицю. Кичка моя тиська. Я не готую. Слава Богу, у нас є такі кулінарії, доставочка. Це дуже зручно. Тому що готувати – це час, і це миття посуду, і це багато чого того, що я не люблю робити. Ми приїхали сюди для того, щоб перемогти та відсвятувати нашу перемогу – романтичне подорож. Ви така нестандартна пара. Які у вас спільні інтереси? Перш за все, це духовне розкриття. Ми вдвох займалися духовним розвитком, і ми відчули один одного відразу. Ми зустрілися, і я кажу, слухай, я нещодавно купила цвяхи. Не хочеш постояти? Тому що я, коли стояла перший раз, простояла цілу годину. І що, став він на цвяхи? Став. Скільки простояв? Ну, хвилин. Ти 40. Та ви що? 20-10. А на що то робити? Коли ти простоїш якийсь час і потім ти відпустиш цей біль, так, приходять такі думки вільні. Ото мої проблеми, то все фігня. Ото, що нема грошей, господи, то все фігня. Саме так. Ото, що в мене діти не слухняні, боже, яка то фігня, хай будуть, які хочуть, так? Так, саме так. А ну показуйте. Так, покажіть нам. Я думаю, що владу давно пора зазирнути до себе всередину і зрозуміти, що йому треба. А для цього треба стати на цвяхи. Угу. Тільки треба взуття зняти. Ну, а як? Ну, давай. Смертельний номер. Дихай. Довго так? Скільки ви тут простояли? Давайте так. Быстріше відповідайте. Я годину простояла. Годину. Все, я хочу встати. Ні, ти повинен сказати, що я найкраща, ведуча в світі. Ти найкраща ведуча. Я головна в цій кухні. Я головна на цій кухні. А головне, жінки готують краще, ніж чоловіки. Ти готуєш краще. Будемо сподіватися, що на нашій кухні вам не буде так боляче. І наступна пара. Він їв навіть жаб і зіпсовані яйця. Але не тому, що його дружина погано готує, а тому, що він треш-блогер і робить усілякі дивні речі на камеру. Андрій і дівчина, яка терпить його вже 4 роки, художниця Нана. Що це за такий у вас яскравий вигляд? Оце я хотів, щоб ви мені сказали, тому що я прийшов голий, так, мені кажуть, треба вдягнутись. Боже, я те саме. Дайте 5. Я кажу, слухайте, я найкрасивіша гола. Ні, вони мене вдівають і вдівають. А це, я так розумію, з костюмерної взяли тобі. Причому ну, виходить, що так. Виходить, що так. Я знімаю відео для Ютубу, а моя дівчина – художниця. В більшості своїх відео я завжди голий.
саме таким чином я мотивую своїх глядачів. В нашій парі ми спробували, ну, майже все. Ми жили в лісі, в палаці. Ми купили дачу та завели гусей. Ми малювали картину своїми тілами. Тобто самими найгарячішими частинами нашого тіла. В нас навіть був поцілунок попами. Та ну можна це не казати. Ми дуже полюбляємо сваритись, тому дуже часто з нашого вікна та балкону летять наші речі. Ну просто тому, що нам скучно. Насправді ми просто інколи не чуємо один одного і навіть не намагаємось зрозуміти один одного. І за цього відбуваються якісь сварки, хоча ти думаєш, що це просто так. Я дуже люблю, коли вона мене не перебиває. Але, на жаль, це буває дуже рідко. Я люблю, коли вона мене чує. Але це теж буває по святам. Таке відчуття, наче тебе під прицілом тримають, а ти в відносинах зі мною саме з мого бажання, а не твого. Так твій тато забрав мій паспорт, а що мені ще робити? Мабуть, 90% по дому роблю я. Все добре, все класно, все смачно, все сочно, коли готує Нана. Якби нашою конкуренткою стала Оля Полякова, можливо б щось і вийшло. А так перемога просто буде моя і на цьому все. Чи може наша? Наша. Наночка, розкажи, будь ласка, як жити з таким цікавим чоловіком? Хоч компліменти Андрій робить красиві, чи теж такі трошки трешуваті? Можеш про компліменти, будь ласка, ти розповісти? Їй не подобається, що я кажу, що мені подобається її горбатий ніс та криві зуби. Вона каже, що їй це, ну, що це за комплімент? А я тобі розкажу, ніхто не любить за ідеальну зовнішність, тому що ідеальна зовнішність, нема за що зачепитися. От за який недолік ти мене любиш? За твою балакучість. О, бачиш, та, що... він і терпіти вона... не може, але ж з цим треба жити, розумієш? Ні, вона... А тепер до особливостей нашого шоу. Хлопці, ви будете готувати, а дівчата будуть керувати кожним вашим рухом по спеціальній гарнітурі. Ваші страви спочатку оцінять ваші кохані, затим оціню я. Хто в сумі набере більше всього балів, той отримає головний приз – 25 тисяч гривень. Жінки дають останні настанови своїм чоловікам перед кулінарним батлом. А наш шеф-кухар вже готовий презентувати секретну страву. Як ви гадаєте, що тут може бути? Я гадаю, що це якийсь десерт. Десерт. Ви гадаєте, що ваш чоловік може приготувати десерт? Не впевнено. А ви готуєте йому десерт? Ні. Давайте так. Я десерт. Ви десерт? А, тобто ви висунка на торті, так? Так. Ага, яку він кожен день що робить? Ням-ням. Нана. А у вас? Ви ж розумієте, що в мене вишенка на торті – це мій хлопець. Він приходить, лягає і каже, їж мене, пої мене шалені. Так, колісанка в жовтій команді у нас є. Як ви гадаєте, що може бути під баранчиком? Будь-що, але аби не пиріжки з капустою. Він капусту не любить, він, а тісто взагалі в руках ніколи не держав, тому нічого з нього приготувати ніколи не зможе. Перед вами паста карбонара з панчетою і чіпсою з пармезаном. Панчета – це бекон. Що для цього вам знадобиться? Спочатку робимо домашню пасту. Візьміть звичайне борошно і якщо маєте, додайте до нього трішки семоли – борошно грубого помолу. Потім додайте жовтки, замісіть тісто. Гарно його вимішайте, аби текстура була щільна та гнучка. Розкатайте тісто спочатку скалкою, а потім пропустіть його через локшинорізку. Якщо такої машинки у вас немає, ви можете нарізати пасту вручну. Головне, аби паста була однакова за формою. Закидаємо пасту в киплячу воду, варимо 2-3 хвилини. Для соусу нарізаємо панчету, обсмажуємо її. Далі натираємо пармезан, додаємо пару жовтків. Перемішуємо. В панчету додаємо пасту та сирний соус. Все це разом трохи обсмажуємо. Із залишків сирного соусу формуємо чіпсу. Презентація. Викладаємо пасту, зверху додаємо тільки жовток, притрушуємо пармезаном. Прикрашаємо базиліком та сирною чіпсою.
навіть я була не впевнена, що зможу приготувати, тому що я ніколи не готувала сама пасту вдома. Та там якесь дуже круте слово, але я реально вперше чую. Не пам'ятаю. Пан Пачило? Я пам'ятаю, що чіпси з пармезану точно була. Злякалася, тому що він взагалі ніколи в руках не держав тісто. Він взагалі нуль. Я бажаю, щоб сьогодні переміг, знаєте, найсмачніше. Угу. Займайте своє місце. А ми починаємо. Настав час розпочати наш кулінарний батл, і ми запрошуємо наших учасників. Хлопці, заходьте. Займайте свої місця. Продукти знайомі, хлопці? Ну, типа. Яйця, сало, сир, а цей подорожник. Це базилік. У вас буде одна година. Ви повинні приготувати дві порції однієї страви. Бачите, там червоненька кнопочка. Ви можете вимкнути свою жінку на одну хвилину всього. І всього два рази за цю годину. За 5 хвилин до фіналу ви не будете більше чути своїх коханих. Все зрозуміло? Так. Тоді час пішов. Чуєш мене? Так, кажи. Карбонара твоя любима. Фу. Зай, тобі потрібно зробити тісто спочатку. Яке тісто? Ви що, там взагалі вже? Я це робив, ну, може, там декілька разів в житті, в дитинстві. Замішував оцю муку, щоб піти на рибалку. А тут, ну, піпець, як мінімум. Він хоч і рідко готує, але він коли хоче, там якісь рецепти в інтернеті, він може приготувати. Для тіста нам треба яєчні жовтки. А де? Ніж. Право на столі стоїть. Ти представляєш, от я башка. Я тут ще поки не викупаю перед дешо. Тобою. Я нервував, тому що я не знаю, де що лежить. Моя стратегія була максимально зібратися, бути спокійною, не кричати на нього і максимально чітко доносити йому інформацію. Должна бути не обична мука, а якась. Коротше, я, щоб запам'ятати, запомнила слово «самогон». Поняв «сем». І от «семульна», «семюельна», щось якось з «семом» зв'язано, така якась мука. Борошно жовтого відтінку. А зачим ці понти? Обичного нема? Та він сказав, що якесь класне борошно. Я не знаю, що це за борошно. У нас нема грошей на таке. Семола – це борошно грубого помолу. Вона не дасть вашій пасті розвалюватися. Тобто вона не буде ламатися. Тому використовується тільки семело. Тобі треба цю штуку взяти. Вона ззаді. Ззаді тебе штука ця. Ох, він. Я дуже переживаю за нашу кухню. Я переживаю, що треба буде ремонт робити після цього хлопчика. Він відноситься до категорії таких людей, які не створюють, а руйнують. Я хочу сьогодні підтримувати їх, бо йому найбільше потрібна допомога. Ми маємо бути толерантні, але все одно має бути якісь міри, як на мене, адекватності. Хто буде з тою міркою стояти? Що це за лінійка, яка буде вимірювати адекватність? Що це за фігня? Скажи, будь ласка, в тебе що, в житті ніколи не було трешаку? Та я не повірю. Ми робили тарзанки там, де не можна було робити. Ми пригали без трусів у воду. Оце такі в мене. О, ти так. Бачиш? А куди білок ти л'єш? Я лью у відро. Не надо у відро, тобі туди. Що ти робиш? Я виливаю білок. Так тобі не треба білок, кот. Я виливаю у смітник. Ну, ладно. То мені не видно просто. І мені здається, наче ти л'єш туди у миску, і я в тебе прибила. Ні. Ну, да, з яєчні в тебе завжди була. Не дуже, да. З яєцями не дуже зграбні. Це жіноча робота. Ой. Я це ніколи не діла. Нічого страшного, нормально. Головне, щоб я тут все помнила. Та не спіши, Вадік, у нас час є. Нічого. Вони на скорості. Я просто енергічний парень. Так, підніми голову, подивись, що вони роблять. Чи теж тісто, чи вже щось друге? Хай вони дивляться, що я ділаю, а не я. Молодець. Вони мені були неінтересні, мені було інтересно приготувати гарну страву і виграти конкурс. Мені сподобалось те, що він був зібраний, він був зосереджений на своїй страві. Якщо він такий впевнений, то все в нього добре вийде.
В них татухи так на тілі, що вони ніколи не здаються. Це їх наче такий девіз. А яке в тебе гасло? Never come back. У мене отут на грудях написано, я ніколи не повертаюся назад. А в мене таке саме, як в наших учасників. Ніколи не здаватися. Якби я здалася хоч раз би, я б сьогодні не сиділа тут, не була артисткою, я б сьогодні нічого не досягла. Тому що ти Оля Полякова, ти українка. А українці ніколи не здаються і завжди перемагають. Дуже багато сьогодні в Україні людей, які через ті події, які склалися, вони втратили під ногами землю, вони втратили надію. Але треба триматися, треба не здаватися, тому що це двигун життя. Ніколи і нічого не буває пізно. Все можливо. Тому обов'язково вірте в себе і ніколи не здавайтеся. Гарні слова, молодець. Правда. Котик, ти Тіму, трошечки скоріш, будь ласочка. Боже. Що кричить? Що кричить? Що не бачиш, яке воно? Це ужас. Що, нормально? Да. Красавчик. То що, яке воно має бути? Треш-блогер. Ух ти, блін, бистрий який. Ти тільки бистро пригаєш і рожі корчиш, мабуть. Так, чуєш, в тебе таке класне тісто виходить. Що ти мені вдома нічого не робиш такого? Подобається? Да. Угу. А ну давай, відщипни і в ротик. Оп. Давай. Ням. Поцілуй треба. Взагалі не було місця суперечкам, все було total chill, він мене чув з полуслова. Хоча я думала, що ми не справимося і будемо сваритися, у нас ще не налагоджений цей процес приготування їжі. Давай, щоб я спробувала цю пасту, закохалася, і ти кожен ранок, обід і вечерю мені це готував. Люди, які мають витримку мати діло з дітьми, це просто для мене найскладніша, найкрутіша професія. І дивися, як він робить красиво, все в нього по полочках, в нього є витримка. І мені здається, що в них буде найсмачніша страва. Котик, багато муки. Ти бачиш, яке воно? Та я бачу. Так тобі треба ще додати воду, оливкове масло, спеції. Ти розумієш, сонечко? Подивись, яке воно. Так, не психуй. Це було дуже складно для мене, просто якась катастрофа. Це, як в нас завжди відбувається, що він наче так намагається, а потім вже зробить, як вважає сам за потрібне. Наночка. Привіт. Ну що? Та нічого не слухається взагалі. Ну а що, ти не бачили очі, що брали? Це бачили. Бачили. А тобі взагалі не страшно жити з такою відорвою? Мені цікаво. Хочу тобі дати одну пораду. Mm-hmm. Якщо ти справді його любиш, якщо ти справді хочеш з ним жити, ти повинна трошечки взяти над ним шефство. Він такий несеться, а ти більш спокійна жінка, рівноважена. Бери трошки все до рук, направляй його. Дуже хотілося би, але саме це є причиною наших сварок, тому що він не хоче слухатись взагалі. Навіть зараз він сам все робить. І по факту я можу тут просто, ми можемо каву попити, а він сам все зробить. І ти знаєш, що в нас матріархальна країна, і як жінка сказала, так і буде. Бери все в свої руки. Чисто, Ляня, кулку. Оце ти красавчик, слухай. Перший раз? Ілян, яка тема, га? Надо собі таку машинку купати, будеш мені тісто катати. Нефіг делать. І губу катати? І губу катати, тісто катати. Спасибо. А, так тут і вона і нарізає, так поняв. Я думав, мені буде найважче це з тістом. Ну, Аня мені так все чітко по полочкам розставила, що... Боже, там нема що там робити. Аня, я зараз, коротше, на першому місці. Молодець. Жовті, вони якісь... Найдосвідченіші на кухні. Тому що він вже катає пасту, і то Боже, є правда. Боже, а що ти їм дав, щоб вони робили пасту? О, це то ти круто видумав, молодець. В мене, до речі, теж є така машинка, теж ручна, я теж катаю пасту. І що, виходить в тебе та паста? Слухай. Просто треба хоч раз подивитися, що я готую. Все, давай приступаємо до соуса. Швиденько криши бекон. Шеф, буде зроблено. Для того, щоб ваш соус для карбонара був ідеальний, ви маєте посмажити панчету з великою кількістю перцю, а за тим дати їй трішечки охолонути. Для того, щоб соус ваш не переварився, жовтки ваші не звернулися. А, тобі ще треба буде чіпси зробити, Вадик, для подачі. Що за чіпси? Чіпси з пармезану.
Я тебе вітаю, як справи? Взагалі ідеально. Чи ідеально? Це на одну порцію чи на дві? На дві. Ти гадаєш, цього буде досить? Я думаю, да. Ось так, да? Знаєш, в ресторан приходять же ж посмакувати, а не нахаватися. О, правильна людина. Я під ваші пісні всі шльопки відшльопала в юності. Та ти що? Угу. Ну що, Анічка, як справи? Нормально. Яка у вас тактика? Ну, він попросив, щоб я на нього не кричала тоді. Якщо я буду кричати, то в нього нічого не вийде. А дома ти кричиш на нього? Ні. Ну, я така хитренька мишка, я можу, знаєте, підійти по-хитрому, там якось так завуальовано все сказати, щоб в нас все було добре. Тому що якщо буду кричати, він там також буде психувати і не буде діла. Як ти його мотивуєш? Як надихаєш? Що обіцяєш? Чим шантажуєш? Чим шантажую? Так. 100 грам не налью. 100 грам не налью. Класно. Я не знаю, може щось не дозволиш, не пустиш кудись? Ну, все дозвілля ми проводимо разом, тому якщо я не пущу його, то я не пущу себе кудись. Ну, не знаю, ми любимо посидіти вдома, смачненько щось я наготую, приготую сільодочку, там якісь огірочки, оце там сядемо, поговоримо, вип'ємо. Якщо не виграє, то буде сидіти сам із доставкою якоюсь. О, це повинно його змотивувати. О, Боже, кав, я вже хочу це з'їсти. Клас. Вау. О, та ти профі. Так. Ну непогано. Прям присипаєте більше мукою, щоб воно у вас не позлипалося. Так і роблю. Ви взагалі для дітей своїх там готуєте? Звісно, ми разом готуємо. Робимо якісь там печиво, чи щось. Шарлотку робили. У мене дитина ходився в дитсадочок. Я би дуже сильно радів би, якщо в нього був би такий бейбісітер. Розкати, зайчик, будь ласочка. Ти ж розумієш, що тебе ніхто чекати не буде? Якщо вони скажуть стоп, то все. Давай качалкой. Він туди всовує те тісто, а воно не виходить. І ми розуміємо, що щось не те. Зай, може ти збігаєш в магазин та купиш готову пасту? На три відразу пармезан на чіпси, щоб ти відділився. Давай, кот, жар. Настічка. Ну що, як справи? Взагалі класно дуже. Я теж дивлюся, що дуже класно. Я тобі скажу чесно, я вважаю, ви найсильніша пара сьогодні. І я просто знаю, як складно мати справу з дітьми. І коли він приходить додому, то звісно, що, мабуть, що він без енергії. А я скажу, що все навпаки, тому так, що діти, вони заряджають. Да, діти його дуже заряджають. Він про тебе піклується, як за дітей. От які у вас відносини? Знаєш, є відносини там коханці, відносини друзі, батьки-дитина. Ну, я скажу, що у нас не переноситься на відносини оце батьки-дитина. Він не піклується за про ну, тебе. Він піклується, але не так, щоб він прям трясеться наді мною, наче я маленька така дівчинка. Тобто ми всі самостійні дорослі люди. Угу. Він піклується, але не так, наче він на роботі. Він не на роботі зі мною. А коли ти народиш дитину, хто піде в декрет? Це дуже цікаве питання. Я навіть не знаю. Ну, ти собі уявляєш, в тебе готовий нянь вдома? Да, я розумію. Ну, звичайно, наша дитина буде на першому місці, тому піде теж в декрет. Дуже круто. У вас, от я бачу, є шанси. Я так, бачу, є я шанси. Я теж це відчуваю. Успіхів. Дякую. Хлопці, увага, у вас залишилося 15 хвилин. Котик, тільки, будь ласочка, трошки швидше, треба тобі ще багато приготувати. Вже залишилось 15 хвилин, а ми ще не почали навіть робити соус. Можна я подивлюся, що тут у тебе? Звичайно, так. Так, ну вона дуже м'яка, якщо чесно. Тісто повинно бути набагато плотніше. Може, швидко зробимо? Зробимо. Давай я тобі допоможу. Дякую. Ну, якщо чесно, я просто взяла шефство над вашою командою, тому що я бачу, що діла не буде без мене. Андрій, ти уявляєш, тобі Полякова допомагає на кухні? Та я... В тебе сьогодні повинно змінитися життя. Мені здавалося, що вона не готує взагалі. А склалось так, що вона готує краще, ніж я. А ти збираєшся взагалі дітей заводити, а? Та будуть. Мені ж потрібно самому ще, щоб в голові щось там з'явилося, якось підрости, вирости. Він вважає, що ми ще не сформовані як особистості. Що я емоційно нестабільна, і за цього, щоб не травмувати дитину, потрібно вирости.
І потім вже можна буде дітей. Але я не знаю, я дуже сподіваюся, що він зі мною планує їх. Тому що ми вже майже 4 роки разом, але ми глобально не плануємо поки нічого. Хлопці, у вас залишилось 5 хвилин, ми вимикаємо ваших коханих. Пока. Давай, пока. Алло, алло. І тут я ріжу це м'ясо, кричу, Нанка, Нанка, що робити, що робити? Прийом, прийом, алло. А там просто тиша. Ти мене чуєш, алло? Мабуть, все. Господи, ну ти ж не поселив воду, не солив. Давай, ну, мішай, там нічого не роби. Це не треба мішати. Де твої яйця? Візьми в когось яйце. Хлопці, дайте яйце, дайте яйце. Макс дав ліве, Вадим дав праве. Дуже вам дякую, що ви поділилися своїми яйцями. 5! 4! Я хватаю ті макарони і просто як баскетболіст. Кидаю їх в тарілку, воно гаряче, руки пече. Вона просто бере це все пальцями. Боже, яке дурне. 1 секунда і стоп, час вийшов! Все пече, всі кричать, вже все закінчилось. Я розумію, що, ну, що зроблено, те зроблено. Ну, я спасла тебе. Дуже дякую, правда. Я зробив все чітко, ідеально, і десь була певність в тому, що я виграю. Ну, подивився на презентацію червоної команди, то думаю, тут, звісно, сплошний у них плюс. Ну, а як буде вкусові качества, то вже треба ждати і дивитися. Ну, і вийшло так, що вміють готувати всі, окрім мене. У мене ручки ж... і все. Хлопці, не поспішайте з висновками, адже попереду жіноча дегустація. Наскільки ви профі в кулінарії, вирішать бали ваших коханих. А оцінювати страви жінки будуть за 5-бальною шкалою. Для чистоти експерименту ми зав'яжемо дівчатам очі, щоб вони не знали, яку саме страву приготував їх коханий. Перша учасниця, яка буде дегустувати страви наших чоловіків, Нана. Вдалося твоєму коханому зробити цю страву неперевершену? Я думаю, що вдалося. На щастя, що я була поряд і я, як справжня мати, допомогла йому все зробити. Ти готова дегустувати? Так, я готова. Відкривай ротика. Ну як? Смачно? Ну реально смачно. Ну тут точно 5. Я тебе вітаю. Як ти думаєш, це ваша страва чи ні? Я дуже сподіваюся, що це наша, але якщо не наша, зай вибачай, будь ласка. Будемо дегустувати наступну страву. А, це моя? Це твоя? Да. Опа. Ого, тут прям солі і перцю так нормально сипанули. Суховато. Я б 4 поставила. 4. Дуже добре, підходь до мене ближче. Ну, що скажеш? Тут більш ніжніший такий смак. Я ставлю 5. А зараз ми знаємо, чи вдалося тобі відчути, де готував твій Андрій. А де готував, до речі, твій Андрій? Перша, друга, третя? Мені здається, що третя. Підходь, знімай. Так страшно. Так. Сонечко, де ти готував? Кажи. Ну дивись. Там, де було найсмачніше. Друга, третя. Ну що, ти поставила 5 своєму чоловікові? Так? Клас, я вже. Ну обнімайтеся, давайте. А тепер твоя Нана має з тебе розмову. Ти ще помітив, що в процесі я була відсутня? Я взагалі не знаю, що це за фігня, що це за чіпса. Можна я зараз втручуся як досвідчений психолог у вашу розмову? Проблема твоя, Андрюша, що ти її не слухаєш. Тобі треба навчитися говорити,
а тобі треба навчитися слухати. Вона себе почуває пустим місцем рядом з тобою. Ти будеш плакати? Ти чого? Ну, це правда. Ти її любиш. Ти її любиш. Якщо ти її правда любиш, слухай її. Обніміться і навчіться одне одного слухати. Дякую. Ти до мене. Дякую. Дякую вам, що нам допомогли. Не дивлячись на те, що у команди синіх був повний дисконект, Нана ставить своєму коханому найвищий бал. Команда жовтих також отримує п'ятірочку, а от у червоних – тверда четвірка. Анечка з команди жовтих зараз буде проходити сліпу дегустацію. Твій впорався з задачею? Не до кінця. А що не так? А він чіпси не поклав. Ой, не поклав, а чого він не поклав? Не всіх. Ну, тоді будемо дегустувати. Трошки макарошиків тобі. Ви мене будете готувати? Ну, а хто ж? Нічого сама чи що? Давай. Шоу наше повинно називатися «Він готує, а вона годує». Так. Да. Ну що? Нормально. Всього достатньо тобі солі, перцю. Я думаю, він мене більше поперче, бо він так любить перчити. Він так, коли пельмені варить, він так багато перчить. Ну, виставляй оцінку. Десь 4 поставила. Ах. Фейл. Сюди. Угу. А от там же і перцю достатньо, і солі там достатньо. Вона подумає, що це твоя, і поставить 5. Оце мені смачніше. О, так. Так. Тут більше сиру. Тут би 5 поставила. У-ху. Давай. Оп. Тут якісь макарони недоварені. Чого ж вони недоварені, як вони альденте? Я люблю, щоб не альденте. 4 за недоварені макарони. Ну все, поставила 4, Бог з тобою. Ну що, погнав я. Ну що, давай. Давай, давай удачі. Де був твій? Оце. Так. Да. Бо чіпси нема. Так. Да. Це був. Ну тобі 4 ну, поставили. Ну нічого, все равно. Непогано. Все дуже добре, да. Молодці. Угу. Аня не відчула, де паста її чоловіка, але оцінює його страву 4 бали. І таку ж оцінку ставить команді синіх. Кулінарними відмінниками стають червоні. У них 5 балів. А зараз карбонару чоловіків скуштує Настя. Давай. Оп. Смак збалансований. Ну хай буде 5. О, моя китя. Звісно, вона мене відчує, де я саме готував, тому що готував саме для неї. Оп. Наступна страва. Багато чи що? Я не знаю, що. Так, випльовуй. Ще це я не робила. Це невкусно було. Так, розкажи, що не так. Все не так. Ого. Товста паста, мало бекону, ну якось воно не гармонійно все разом. Угу. Твій таке не міг приготувати. Ага. Оцінка яка? Двічка така. Двічка. Натягнута. Ти готова скуштувати пасту номер 3? Готова. Давай. Ну, не сподобалось, так? Ні, перша найкраща. 3. Зараз ми дізнаємося, яка страва була приготовлена твоїм чоловіком. Так, я... Все зараз побачить. Так. Я так розумію, вдома сьогодні буде складна розмова. Та ладно! От таке буває, от таке буває. Що ж поробити? Настя, скажи, будь ласка, от як тобі зараз знати, що ти на всю країну в руки виплюнула пасту, яку чоловік приготував? Я не знаю. Це треш. Настя, тому що потрібно в стосунках не тільки духовним розвитком займатись, а й вчити свого бойфренда готувати. Настя ставить своєму коханому лише 2 бали. 3 бали отримує треш-блогер Андрій. А от роботяга Вадим заробляє 5 балів і вибивається в лідери. Але зараз страви хлопців оцінить наш шеф. І все може кардинально змінитися. Найвищий бал від шефа – 10. Розпочнемо з команди червоних. Ну що, ну як? Активоване вугіллячко? Паста недоварена.
Ще й недоварена? Це да. Може, вона альденте? Чіпс дуже смачний. Для того, щоб приготувати чіпси з пармезану, вам достатньо взяти пармезан, натерти його, покласти його на пергамент та відправити його в духову шафу. Вийміть, дайте відпочити 5 хвилин, нехай вийде зайва волога і ваша чіпса буде хрумтіти, як ніколи. Спробуйте. За сиру пасту і за чіпсину ми ставимо ось таку оцінку. Угу. Скупердяйло. Давай. Ну, давай, це ж непогано. Ну, слухай, тут краще. Тут краще, ніж тут, чесно. Ну, то я ж тобі кажу. Ні, але я поставлю йому відверту оцінку, тому що я ставлю зараз оцінки не Олі Полякової йому. Я бачу, яка в нього була паста, яку ти викинула. Це не чесно. Добре, давай навіть зробимо ось так. Що в та команда? Класно, смачно. Найгарніша сьогодні паста. За смаком, тут, як на мене, набагато краще. Нарешті шеф поставив оцінки, а я буду їх рахувати. Пішли, Оля у нас відповідальна за рахунки. Прийшов час і настав апофіоз. Шоу він готує, вона керує. Ми підрахували бали, і ми вже знаємо, хто переміг. Але спочатку давайте пройдемося по вашим стравам. Команда червоних. Мені сподобалося те, що ви подали чіпсу. Молодці, ви єдина команда, яка це зробила. Команда жовтих. Стосовно вашої страви, у вас, на жаль, не було чіпсу. Смак був непоганий. Команда синіх. Ви втрьох працювали дуже злагоджено. Андрій, якось, знаєте, так косячив, Оля виправляли. Моя оцінка для вас була сама найвища, але мені треба було зняти бали, тому що готували ви втрьох. Вам допомагала Оля. Настав час сказати, хто ж виграв і хто стане найкращим кухарем сьогоднішньої програми і принесе додому 25 тисяч гривень. Мене серце колотило. Я його руку так стою і знімаю. Я просто стояв і дивився на цей конверт. Це пара людей, між якими абсолютно точно є любов. Я взагалі трішки нервував. 25 тисяч гривень отримує пара, колір якої жовтий! Вадим і Аня! Вітаємо вас! Поздравляю! Вітаю вас! Спасибо. Заслужено. Вітаю. Олечко. Спасибо. Миколай, ми веземо перемогу. Ми ж говорили, ми обіцяли. Тримайте, трохи плач, вибачте емоції, але ми обіцяли. Це круто. І ми зробили. По 5 балів від шеф-кухара отримують команди синіх та червоних. А найбільша оцінка 8 балів дістається команді жовтих і приносить їм смачну перемогу. Я передаю ці гроші жінці, тому що саме вони знають, на що їх найкраще витратити. Наш девіз по життю спрацював – ніколи не здаватися. От не здалися, доперли до кінця і вибороли перемогу. Ми дуже хотіли перемогти, але я вважаю, що жовті справедливо отримали свою перемогу, і я за них реально рада. Натомість ми отримали досвід та ті поради, яких в наших відносинах нам не вистачало. Я зрозуміла, що вдома я тебе дуже контролюю на кухні. Ну, десь. Можливо, я це не кажу, але у мене в душі це таке є. А тут я побачила, що ти все можеш сам і все можеш дуже класно.
Готуйте смачно, готуйте з посмішкою, готуйте з натхненням. І нехай на вашому столі завжди будуть гарні та смачні страви. Це було шоу «Він готує, вона керує». Побачимось, па-па!